Всім привіт! Хочу показати свій заказ, який я зробила в магазині Мило Опт. Все було упаковано в коробочки, попередню коробку я відкрила. Тепер подивимося, що там всередині було. Це є прайс, де вказано найменування товару, який я заказала з цінами. Так, що це в нас є? Це в нас є какао, боби, терті. Так, в нас сказано термін придатності, країна-виробник Німеччина і вага. Я їх заказую, використовую як в косметиці, так і для роблю домашні конфетки. Також заказала какао нерафіноване масло. Прийшло упаковано в такому зіп-пакеті. Так, на етикетці в нас сказано термін придатності до 18-го року, країна-виробник Італія, вага 250 грам. Це дуже таке ароматне масло, це є нерафіноване масло какао. Я його також використовую в косметиці, а також для приготування шоколадних конфеток. Так, це в нас. Це в нас CO2 екстракт ламінарії. Я його додаю в креми. Так, тут також у нас сказаний термін придатності, дата виготовлення і країна-виробник Англія. Ось. Сказала я ще таку стекляну баночку. Це ручна, вона була додатково замотана скотчем, щоб не побитися, доїхало все ціленьке. Ця баночка йде на 110 мл. Так, ось такий стаканчик мірний, пластиковий. Ну, для чогось пригодиться, попробуй. Зручно, що тут такий носик є наливати. Ну і зазвичай масло кокосове. От його я використовую для миловаріння. Так, тут вказане термін придатності до 1918 року. Країна-виробник Малайзії і вага 1 кг. Ось такий невеличкий заказ я зробила в магазині Мило Опт. Доставка мені була безкоштовна, тому що вартість заказу більше була, ніж 150 гривень. Це всім дякую, пока!